Зачистка покинутих позицій ворога, оборона будівель, точні стрільби з різних видів озброєння. Бійці ТРО, які воюють на Запорізькому напрямку, вдосконалюють вміння та навички ведення бою. Військовослужбовець на позивний КОД – командир розрахунку СПГ-9. Розповідає, на станковому протитанковому гранатометі працює 8 місяців. Зброя, дальність, осколочний снаряд летить 4,5 кілометри. Кумулятивний снаряд – це прямий постріл. Ну, десь 1300. Якби точність добра в нього. Якби. Ну, так, дуже вражаючий такий засіб. Можна вдосконалювати, напрацьовувати собі якби на стріли, щоб більш точніше було все. Є до чого йти. Для обслуговування протитанкового гранатомету такого типу необхідно 4 людини, зазначає КОД. За його словами, СПГ-9 має великий спектр переваг. Є водій, той, хто готує, командир, ну і навідник. Для пораження танків, легкоброньованої техніки, так само піхоти, можна стріляти з закритих позицій. Мобільність теж, якби, можна позиції змінювати. Тобі ж з однієї позиції ну, не стріляєш, а змінюєш. А це станковий гранатомет МК-19. Він з'явився на озброєнні українських військових торік влітку, розповідає військовослужбовець на позивний ВЕП. Зброя призначена для ураження живої сили ворога та легкоброньованої техніки. Вона має вагу повністю, якщо її зібрати, до 80 кілограмів. Якщо рухатись там кілометра півтора-два, скажімо так, на позиції, хтось тяне триногу, хтось тяне самотужку, хтось тяне люльку, плюс два короба БК, то це як мінімум, то це десь 3-4 людини повинні бути. Але справляємося і тримати. Випор каже, досі вивчають особливості роботи зброї та обмінюються досвідом з побратимами. Тренування дають можливість отримані знання вдосконалити на практиці. Якщо ти максимально підготовлений, то ти можеш дійсно швидко приїхати, максимально відпрацювати туди, куди треба, і швиденько поїхати. Або десь замаскуватися, якщо це стаціонарна позиція, от. А не так, що ти будеш стріляти незрозуміло куди. Противник попрячеться і так далі. А БК буде витрачено. Зброю всіляко намагаються модернізувати для полегшення роботи та збільшення ефективності, розповідає ВЕПР. Наприклад, закріплюють гранатомет на багажнику пікапа. Це, скажімо так, наша недавнішня наработка. Ми її опрацьовуємо, як воно це буде зручно, як незручно, плюси, мінуси, десь що доробляємо. А так, в цілому, вона, сам гранатомет працює з триноги. Вона дуже непогано попрацювала і працює, скажімо так, на всій лінії фронту у хлопців, які вони, які мають її. І, скажімо, дуже хороші показники в цьому. Хороша колибельна у неї. Усипляє торків хорошо. Відпрацьовує свої навички й аеророзвідка. Захисник на псевдошериф каже, вони – очі тих, хто на позиціях. В основному коригування вогню, надання картинки хлопцям, підсказки, місце знаходження ворогу. Ти повинен вміти управляти своїм дроном, знати його характеристики, це мінімум. І продовжувати навчання, тому що технології не стоять на місці. Треба кожен день там оновлювати інформацію. Відпрацювали військові стрільбу з кулеметів та міномету. Для тренувань спеціально обладнали два полігони, каже заступник командира бригади ТРО на позивний «Сова». Це додає додаткової впевненості в своїх діях. Хлопці тренуються, осваюють, вивчають новітні зразки озброєння. Бо ми починали війну буквально з автоматами та кулеметами Калашникова. До нас приїздили і натовські інструктори, і наші хлопці вже є, котрі мають сертифікати, підготовку певну. І вони проводять заняття з рештою особового складу. Кирина Галинова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.